Викладачку, підозрювану в сексуальному насильстві над дітьми, відправили в СІЗО на 2 місяці без права внесення застави. Таке рішення ухвалив Київський райсуд. Педагогиню з Білявського району затримали минулого тижня разом з чоловіком. Він зараз вдома з інсультом, розповідає обвинувачувана. За інформацією слідства, подружжя схиляло дошкільняк до сексуальних ігор. 57-річний чоловік всі дії знімав на телефон. Батьки самі проводили малят, жінка-психолог, логопед мала допомогти підготуватися до школи. Втім, сама Оксана Ковтуненко підозрювана все заперечує. Я знаю, що я ні в чому не винувата. Моя сім'я ні в чому не винувата. Нас просто оклеветали. Цель этой клеветы мне неизвестна и непонятна. Мне скрывать нечего. Многие люди меня знают, многие со мной работали, многие деток ко мне водят. На засідання приїхали і батьки дітей з Неробайського, де викладала фігурантка. Вони не вірять, що викладачка винна, та впевнені, подружжя обмовили. За інформацією Думської, свідоцтв фізичного насильства в матеріалах справи немає. Обвинувачення базується на висновках медико-психологічного обстеження дітей віком 3 та 4 роки. Предоставьте нам, пожалуйста, доказательства того, що вона винна. Чому нас не ознакомили? Ну, звісно, ви. Нет, нет. Либо выйдите отсюда, пожалуйста. Я вам могу сказать, что, на нашу думку, на данный момент доказы є допустимыми, достатніми и належними для того, чтобы продолжать досудовое расследование. Тому мы на данном этапе не видим вообще будь-яких перепон щодо продолжения досудового расследования.